Свій перший вірш 11-літня Анастасія написала рік тому про війну. Війна – це нелегка, це втрата людей, але ми переможемо, я вірю. Це війни захищають нас від ракет, вибухів та радій і дають нам щастя, радість та мир. Ми повинні радіти з них і любити таких та поважати їх. Я писала свій вірш, перший був про війну, а другий я писала про Україну. Шість, третій – про батьківщину. Віршувати у непростий час почало немало школярів Сумщини, каже пані Юлія Мараховська. Так як ми були в окупації, наша Сумська область, і наші діти дуже тривалий час знаходились під таким тиском психологічним, вони почали писати вірші в укриттях. Ті діти навіть, які погано вчилися в школі, вони почали писати і досить непогані вірші. У Всесвітній день поезії дітей із Сумщини, котрі зараз проходять реабілітацію в санаторії «Малятко», запросили на творчу зустріч в Ужгородський замок. Ми, як культурна установа, не могли пропустити таку дату і вирішили підготувати якийсь пізнавально-освітній захід. І щоб його урізноманітнити, не просто розповідати про історію створення, про значення поезії, ми вирішили запросити саме закарпатську поетесу, яка могла б розповісти про свій творчий шлях, чим вона вважає живе от сама поезія, і навіщо вона потрібна людям, чому треба цікавитися поезією, купляти ті ж самі збірники віршів, читати їх. Закарпатська поетеса Наталія Гумен-Біланич віршувати почала в шкільному віці. У своєму доробку має кілька поетичних збірок та дитячих книжок. Охоче розповіла дітям про свій творчий шлях і розкрила таємниці поетичного світу. Мені дуже важливо донести багатогранність і таку колоритність нашого українського поетичного слова до душі та сердець цих юних читачів і поціновувачів слова. Тож маю таку нагоду, дуже вдячна за таку можливість. Хочу поділитися тими вже маленькими здобутками, які маю станом на сьогодні, розповісти в цілому про поезію як таку, ну і прищепити любов до неї. Дітям війни таких заходів не вистачає. Зараз вони, ну от, я б сказала, відстали від цього всього. Вони просто зараз думають про те, куди побігти, десь пограти. Вони вирвались, наче на свободу. Ми сюди приїхали на реабілітацію, і вони просто відпочивають душею. І оце саме такий захід, як зараз, їм буде у велику користь. Після освітнього заходу дітей також ознайомили з усіма експозиціями краєзнавчого музею.